Ми наголошуємо всім, що це не політична акція, і ми жодним чином не агітуємо за будь-якого кандидата. Найважливіше для нас це пояснити людям сам процес, тобто яким чином, де саме ж потрібно шукати програми кандидатів. Також розробили інформацію для людей, такі буклетики, де можна перевірити, чи є в списку виборців. Також буде невеличкий перформанс, де будуть спеціально одягнуті люди, які представлятимуть різні такі категорії населення. Наприклад, студент, який буде говорити, що мені все одно я не голосуватиму, бо я поїду за кордон. Також пенсіонерка, яка буде говорити, що я обираю твоє майбутнє. Тобто це більше заклик до молоді, що молодь повинна йти на вибори і вибирати, тому що їм ж далі жити в цій країні. Тобто це будуть різні дієві особи, які будуть мати такі компромативні фрази, але в той же час це для того, щоб люди задумалися, що насправді кожен голос важливий і вони повинні йти на вибори.